Прогноз погоди на 23 серпня, вівторок. Схід сонця о 5 годині 59 хвилин, захід о 19 годині 49 хвилин. Місяць у Овні та Тельці. Йде 22-га місячна доба. За народним календарем 23 серпня вшановується пам'ять Лаврентія. Лаврентія називають водоколивачем. Якщо вода у цей день о півдні тиха, не хвилюється, осінь буде тихою. А зима без злих заметілей. Якщо у цей день сильна спека або сильні дощі, такою і буде осінь. А ось якою буде погода 23 серпня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, у Миколаєві та області на нас чекає ясна погода, без опадів. Вітер північно-східний 2,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 25%. В Миколаєві нічна температура досягне 21 градуси вище нуля, а в день підвищиться до 35 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 20 до 23 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 31-36 градусів тепла. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!